referee from the Ukraine, judge 1, Belarus, judge 2, Israel, judge 3, Moldova, judge 4, Finland, judge 5, Poland. In the red corner, boxer from Belarus, Pavel Brazovsky. In the blue corner, boxer from Ukraine, Danil Shastan. У червоному куті рингу Павел Бразовський, Білорусь. У синьому куті рингу Даніло Жасан, Україна. In the red corner, boxer from the Belarus, Pavel Brazovsky, Soligorsk, going for boxing 4 years. Champion of the Belarusia Cup, coach Гринєєв. Червоному куті рингу Павел Бразовський, Республіка Білорусь, місто Солігорськ. Майстер спорту Білорусі, боксом займається 4 роки. Переможець Кубку Республіки Білорусь 2017 року,
тренується під керівництвом Григєєва. Thank you.
Ladies and gentlemen, the winner by split decision is the boxer from the blue corner, Данила Шевсан, Ukraine. В цьому поєдинку роздільним рішенням суддів перемагає боксер синього кута Данило Шевсан, Україна.